Кількість жертв цунамі в Індонезії перевищила 280 осіб, понад 1000 людей поранено. Повідомили про це в Національному управлінні країни зі стихійних лих. Там кажуть, що близько сотні громадян досі не можуть знайти, що 11 тисяч лишилися просто неба, оскільки були змушені покинути свої помешкання. За офіційними даними, надзвичайників близько 700 будинків по всій країні пошкоджені. Так само зруйновано 70 готелів, така ж кількість магазинів. Нагадаю, природна катастрофа сталася в ніч на 23 грудня в протоці, що розділяє Яву і Суматру. На думку фахівців, цунамі могло виникнути через виверження вулкана Анак-Кракатау. І попри те, що метеорологи Індонезії знали про небезпеку, людей про це вони вирішили не попереджати.